До повномасштабного вторгнення Василь Сіргун працював приватним підприємцем. 27 лютого 2022 року уже був на передовій, добровільно ставши на захист батьківщини, розповідає троюрідний брат загиблого Михайло Гордійчук. Завжди на майданах приймав участь у всіх таких, знаєте, заходах, що стосувалося нашої незалежності, нашої держави. Йому 59 років, от, тобто він, ніхто його не просив, ніхто не давав повістки, він сам пішов в воєнкомат і сам поїхав на фронт. Михайло Гордійчук каже, Василь був справжнім патріотом своєї держави. Позитивним, життєрадісним завжди був, завжди, ну, ніколи не шукав якісь проблеми, ну, не завжди йшов по життю, знаєте, як вперед. Ніколи не було в нього ніяких таких, знаєте, негативних таких думок, тому він завжди вірив в нашу державу, в нашу незалежність, що ми завжди будемо переможні, що ми завжди будемо вільним народом. Попрощатись із 59-річним Василем Сіргуном прийшла його кума Олена. Такий світлий, такий завжди посміхається. Такі очі, він такий добрячий був, що ви собі не уявляєте. Просто хай він з Богом спочиває. Дуже, дуже, дуже гарна людина. Він мріяв. Він мріяв, щоб дітей було все добре. Він мріяв, щоб жінка була завжди біля нього. Він настільки порядний сім'янин був, що просто не уявляєте. Він по хатній роботі допомагав. І не дочекався, що буде тестем, свекром, дідусем. У загиблого залишилось троє дітей та дружина. Поховали Василя Сіргуна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.